Служба безпеки України знищила радіолокаційну станцію дальнього діапазону в Брянській області, яка мала здатність спостерігати за повітряним простором на відстані 700 кілометрів глиб території України. Новий удар призвів до зменшення чисельності модернізованого комплексу Небо у російських рядових на одиницю. Цей комплекс допомагав противнику виявляти українські засоби ураження і підтримував бомбардувальники, що здійснювали атаки з ракет на український кордон. За даними внутрішніх джерел Служби безпеки України, за 100 мільйонів доларів уражену радіолокаційну станцію атакували сіма дронами камікадзе типу літака. Представники Служби безпеки підтвердили, що комплекс «Небоу» більше не функціонує і, мабуть, зазнав великих пошкоджень. Це вже другий раз, коли 13 13-те головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України знищило комплекс Небоу. Перший раз це сталося в Білгородській області Російської Федерації. Крім того, недавно також було зруйновано радіолокаційний комплекс Каста 2Е2 -Е поблизу тимчасово окупованого міста Бердянська на українському півдні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!